здати кров та врятувати життя. 14 червня світ відзначав День донора. У нас на Сумщині тих, хто віддає частинку себе заради порятунку інших, більше 33 тисяч. Це Владислав. Чоловік здає кров вже майже 9 років поспіль. За весь цей час сідав у донорське крісло понад 35 разів. Рішення воно було дещо спонтанне. І насправді воно було досить таке складне. А спочатку я вирішив стати донором, тоді як прочитав в одній з наших місцевих сумських газет, що хлопчикам потрібна донорська кров. А там була друга мінус, яка у мене підходила. Я думаю, ну, мабуть, схожу, спробую. З першого разу, до речі, не вдалося. Це вдалося вже за другим разом. Але з першого разу я зрозумів, що яка важливість саме в харчуванні. Треба, ну, там певна дієта потрібно потримуватися. Першого разу не вдалося. Але ця мотивація була саме із газети нашої місцевої і потім допомагати людям. І знаєте, воно тоді я був студентом, на другому курсі, здається, на другому курсі був студентом, і ну, стипендії тобі були значно менше, ніж зараз, і думаєш, чим ти можеш допомогти людям. Грошима не можеш, думаю, о, я допоможу кров'ю. І да, це була мотивація, це була основна мотивація, що хоч якось допомогти, десь так. Коли я почав здавати кров, я був один, і ніхто з моїх друзів тоді не ходив здавати. Якось так воно не модою йшло. Воно насправді це не мода, вона і зараз притримується, залишається. Чи в головах у людей, якщо ти йдеш здавати кров, то ти повинен взяти за це копійку якусь. Там же платять, ми знаємо, що там є оплата, так? І для мене це було неприпустимо тоді і зараз. Я не розумію, як можна віддати там півлітра своєї крові, а я кров саме здаю, півлітра своєї крові в обмін на якусь там чи 80 гривень, чи щось таке. Ну, я не підкажу вам. Ну, це те саме, що давай сьогодні я дріжу мізинець, завтра я дріжу безім'яний палець, потім середній, потім казівний, я так по 80 гривень їх продаю. В моєму розумінні, ну, я не можу торгувати тілом. Це торгівля тілом. А для мене це більше як святість яка і момент того, що я пробую комусь допомогти. Для мене це момент того, що я якось десь кимсь комусь пробую допомогти. Я навіть його не знаю, чи її не знаю, і навряд чи ми зустрінемося в житті. Але це момент саме допомоги такого, так. Важливе саме почуття віддачі. І цієї почуття віддачі, на жаль, ми отримуємо дуже мало. І для мене це як момент, так, я хожу, і мені вона не потрібна, ця віддача. Це дякую, воно, ну, я практично не можу отримати. А там вони отримують, там талончики беруть, довідки про те, що здали комусь кров, все жить. І це передають. А на практиці це нічого особливого. Ти просто звичайний чоловік там із шраміком там якимсь там на руці, на цій чи на цій. І, в общем-то, все. А це Олександра. Вона ходить у центр служби крові нещодавно. Дівчина почала здавати кров з початком війни на сході України. Ну, скажімо так, коли почалась війна, по правді, почала здавати кров. Але це було більше заклик друзів, фейсбучних друзів, які просили для своїх, хто для дітей, хто для жінок. І, ну, так трапилось, що я теж ходила і здавала. Скажіть, будь ласка, чи виникали якісь труднощі під час здавання крові? Або, може, виникали якісь проблеми зі здоров'ям потім? Ні, чесно говоря, такого нічого не було. І завжди приходила дуже швидко, проходила аналізи, здавала кров. І потім мене, в принципі, нічого не турбувало, тільки так, ну, трошки легке таке, ну, да, нервування, так, в принципі, нічого. Скажіть, будь ласка, що особисто для вас значить донорство і як воно бути донором у простому житті? Ну, скажімо так, я дуже знаю, зараз велика проблема в Сумах з тим, що недостатньо крові для малечі в сумській лікарні. І дуже часто у нас прохають про допомогу крові. Тому я думаю, що, ну, перш за все, це добра, ну, гарна справа, безкоштовна, скажімо так, людині не треба нічого витрачати, просто щоб допомогти і врятувати чиєсь життя. Щомиті в усьому світі у людей будь-якого віку, різного кольору шкіри та соціального походження виникає потреба в переливанні крові за життєвими показниками. Чи є переливання крові небезпечним? Вообще-то даже в вопросах на компьютере, когда мы аттестуемся, по вопросу, какое самое безопасное переливание крови, там варианты, там тромбоцит, эритроцит, там лейкоцитарная масса, а надо ответить, то, которое не проведено. В любом случае, это чужой материал, это риск переноса трансмиссивных инфекций, с кровью можно перенести любую инфекцию, начиная от ВИЧ, гепатита С, прионных инфекций, сифилиса, всего чего угодно. Но бывают ситуации, когда без переливания крови не обойтись.
родители перед проведением гемотрансфузии пишут информированное согласие, и мы им рассказываем, что риск, конечно, есть какой-то. Благодаря тому, что в основном наш областной донорский центр использует кадровых доноров, которых периодически обследуют на все, ну, самые частые инфекционные заболевания, мы можем сказать, что за 2015 год у нас, к счастью, не было ни одного случая заражения детей гепатитами, во всяком случае, что когда-то имело место. Донором може стати тільки здорова людина, яка проходить ретельний медичний огляд. Перевірка стану здоров'я донора проводиться перед кожною здачею крові. Полезно быть донором. И мало того, что это престижно, это еще и полезно. Такие какие-то маленькие кровопотери, они стимулируют костный мозг. Кровь – это такая постоянная среда, которая она возвращается снова. Синтез всех клеток проходит, может быть, даже в ускоренном количестве. То есть донором быть не вредно. Реципиент, конечно, это группа риска, чтобы ничем не быть инфицированным. И поэтому то, что наш донорский центр все-таки приоритеты дает кадровым донорам, а не люди, которые шли по улице, сдали кровь, чтобы получить деньги, мы очень благодарны, потому что вылечить онкозаболевание, потом иметь детей с гепатитами и потом еще сотни тысяч тратить на лечение, не всегда очень эффективное. Загалом у Сумській області 33 тисячі донорів. З них 3 тисячі мають звання почесних і 27 – заслужених. Ну, є ситуації, коли без цього просто не можна вижити. Сказать, что переливание крови полезное, так нельзя говорить вообще. Просто это уже терапия отчаяния. Если у ребенка состояние, что он может погибнуть, а если перелить кровь, то мы его спасем, то это только так рассматривается вопрос, что полезно. Это оно просто помогает выжить. А пользу, конечно, он не приносит. Чужой материал, чужой белок. Все равно он через время разрушается, и гемоглобин, и тромбоциты. Но вот какие-то несколько суток, когда у ребенка пустой костный мозг и не может выработать собственные клетки, его надо защитить этим. А вредность, я уже сказала, это риск переноса инфекции. Рятувати життя інших можуть не лише люди, а й тварини. У центрі перетримки живе собака, який є донором крові. Сюзанна за 2 роки врятувала близько 15 собі подібних. Про собаку-рятівницю дивіться далі. Это Сюзанна, одна из старожилов центра передержки. Хорошая, равновешенная, спокойная собака, отличная охранница. Одно из ее бесценных качеств – это то, что она собака-донор. Она сдает кровь, помогает другим животным. Иногда это даже спасение жизни. А чего саме вона сдает кровь? Чи є ще тварини, які здають кров? Ну, там, напевно, якісь критерії є. Да, в центре передержки есть у нас еще 2 собаки, которые сдают кровь. Первая была Сюзанна, и с недавних пор мы присоединили к этому еще 2 наших собачки. Для доноров крови у собак, как и у людей, есть определенные требования, Сюзанна им соответствует. Это определенный возраст, свыше 5 лет, это вес больше 25 килограмм, регулярная вакцинация, это у нас проходят все собаки, все наши жители, так сказать, клиническое здоровье на момент сдачи крови и также определенная группа крови, как и у людей, группа крови, которая универсально подходит для других собак. То есть не каждая может стать, даже при наличии других требований. Сюзанна всем этим требованиям соответствует. Тваринам донорська кров може знадобитися у різних випадках. Це і травмування, і інфекційні захворювання. Кровь собачкам нужна в случае пироплазмоза, это укус клеща, когда болезнь прогрессирует, она не лечить, становится смертельной. Переливание крови здесь очень помогает спасти животное. Также инфекционные заболевания и отравления. Это те случаи, когда чаще всего применяется переливание крови животных. И скажите, что отримує Сюзанна якусь винагороду, щось смачненьке, щось? Да, после каждой дозы сданной крови Сюзанну садим на усиленное питание, на мясные продукты, на печеночку, то, что восстанавливает кровь. Ну, в принципе, они у нас так хорошо все питаются, но Сюзанне мы добавляем пайку. То есть какое-то время она у нас питается чуть больше, чем все остальные, и больше мяса. А расскажите, пожалуйста, про рацион Сюзанны, что она любит, что она ест, зазвичай. Сюзанна у нас очень нетребовательная девушка ко всему, плюс ко всему она еще нетребовательна в плане еды. Конечно же, любит повкусней, но с удовольствием ест кашу с мясными наполнителями, с свежими овощами, это наш обычный ежедневный рацион,
жидкая каша с мясом, овощами. Это основное, что она любит. Ну, конечно, если будет мяса больше, это будет лучше. Будку Сюзани волонтери розмістили біля імпровізованої кухні, щоб частіше пригощати її смачненьким. Она донор, она должна иметь определенный вес, определенное хорошее здоровье. И после того, как сдает кровь, мы обязательно ее подкармливаем особой пищей. То есть это и печенка, и мясо. Сюзанна не лише донор, а й модель. У місті можна побачити рекламу з її зображенням. Все бікборди в Сумах з зображенням собак обязательно у нас содержать ее фотографию. Недалеко на Петропавловске есть большая социальная реклама «Возьми друга из приюта», где Сюзанна у нас в портретном изображении, очень красивая там. Много видеороликов про центр передержки, про жизнь центра передержки, также про бездомних животних, там обов'язково знімається Сюза. Собака-рятівниця не має господаря, тому 4 роки живе в притулку. Якщо ви хочете стати господарем собаки-донора, дзвоніть за номерами, що бачите на екрані. Сюзанна зможе стати не лише рятівницею, а й добрим другом вам і вашим дітям.